Сад на даху облаштували у Гончаренко-центрі, що у Кропивницькому. Тут дерев'яні ящики з ґрунтом перетворили на грядки. Висаджують розсаду, зелень та квіти. Це традисканція прирічна. Це рослина декоративна для душі. Виглядає вона так не дуже привабливо, але коли вона розростається, вона дуже швидко розростається, ось повністю таким килимом, і в неї дуже приємні такі дрібненькі, як бісер, білі квіточки. Назар разом з мамою Ольгою свої ящики оздобили. Торік у них був звичайний газон. У цьому сезоні плани на свою садибу змінили. Я думаю, що будемо садити якусь м'яту, так, мелісу, щось таке, що буде смачно до чаю потім. Ввечері чаювати тут на даху. Так, да, відволікає трохи. Достатньо весело. Ну, як сказати, садити, поливати. Поливають клумби на даху по черзі, за попередньо встановленим графіком, каже Анастасія Поліщук, кураторка проєкту «Сад на даху». Ця ідея вже цікава в іншому плані, тому що всі ми знаємо проєкт «Сади перемоги». І в цьому році ми також хочемо долучитися до цього проєкту в тому плані, щоб висаджувати овочі та трави, які потім можна вживати. У мене не було вдома городу, я знаю, що це таке, але в мене його не було. І мені було цікаво, як це. І це саме про це цей проєкт, щоб спробувати себе, щоб зробити щось для себе корисним, щоб знайти коло спілкування нове. Долучитися до проєкту «Сад на даху» і спробувати себе в садівництві можна, зателефонувавши за номером телефону. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.